Російські регіони йдуть під воду. Паводки охопили населені пункти. Влада оголосила евакуацію. Більше деталей вже за мить. Ви на Фаберці новини і моє ім'я Анастасія Федор. Ставте вподобайку під відео і переходимо до справи. Росію затопило, першим поплив Оренбург. Місто перетворилося на суцільну калюжу. Автівки та громадський транспорт просто плавають вулицями. Владі навіть довелося евакуювати людей із підтоплених територій. Йдеться щонайменше про 21 житловий будинок і 102 приватні ділянки. Давайте поглянемо на наслідки паводків. Остановка АТП. Это море, море. Але в Оренбурзі ще квіточки порівняно з Алтайським краєм. Цей регіон взагалі пішов під воду. Через повені сотні мешканців покинули свої домівки. Деякі села відрізали від доріг, які зруйнувалися через сильну течію. А машини та фури не витримують сильних потоків води. Водії залишають затоплені авто. Тільки погляньте. Нічого собі. І там пасажири, дівчатка. Вон пливет прям. Центр села Ракиты. Подмывает асфальт. Под асфальтом уже пустота. Текет очень мощно. Місцевому МНС пояснили причину катастрофи. Кажуть, ґрунт промерз на метр вглиб і просто не вбирає в себе сніг. Що розтанув? У підсумку вода розпливається і підтоплює околиці. Місцева влада додає, ситуація критична, тому людей евакуюють, а також думають будувати дамбу, щоб вода повністю не затопила будинки. Наразі відомо про підтоплення щонайменше 500 осель. У регіоні ще минулими вихідними ввели режим надзвичайної ситуації. Рятувальники відкачують воду мотопомпами, прокладають канали для відходу снігу, що розтанув. Евакуювати доводиться також корів, курей та інших тварин. Дійшли повені і до столиці. У Підмосков'ї через паводок різко піднявся рівень води у річці Молодильня. При цьому настільки, що вона розмила основу мосту в районі села Тріця. У підсумку той обвалився, а з ним і чиясь автівка. Увага на екран. Прилетай, еще держит, смотри. Да, да, она сейчас, вода пойдет, все. Страждають від паводків і жителі підмосковної Коломни. Вода затопила в'їзд на міст Митяївський, що з'єднує два береги. Мешканці сусідніх сіл скаржаться, що не можуть тепер дістатися до міста, адже багато хто працює саме там. Їздити тепер доводиться в об'їзд, що на 40 хвилин збільшує час у дорозі. Крім моста і автомобільних доріг, затопило і всю берегову лінію в Коломні. Там майже повністю пішов під воду пам'ятник водовозу. До паводків у цьому місці гуляли люди, а тепер стоїть річка. Аномальна ситуація і в Самарській області. Там випало 239 мм опадів. Востаннє такий показник реєстрували у 1933 році. Вулиці повністю у воді, автівки ледве пересуваються дорогами. В російському МНС порахували, що загалом весняна повінь охопила 22 регіони РФ. Через масштабні паводки підтоплені 128 житлових будинків і майже 2 тисячі подвір'їв за всю історію спостережень. А це означає додаткові смерчі, посуху та лісові пожежі.
Статистика, вочевидь, росіян теж не радує. Згідно з нею, кількість небезпечних погодних явищ на території РФ зросла у 23-му році на 22% порівняно з 22-м роком. До них відносять ті, що можуть загрожувати безпеці людей або завдати матеріальної шкоди економіці. Наприклад, аномально високі або низькі температури, сильні зливи і вітри, град, повені, посухи тощо. Тож росіянам приготуватися, а вас, шановні глядачі, закликаю підписатися на Фабрику новин, щоб бути в курсі останніх подій. Дякую за довіру і побачимось.